Важна річка. Цей надзвичайний фільм вам навіть представить вона сама. Я запрошу її зараз до мене приєднатися. Добрий день, я дуже рада, що ви прийшли, що ви змогли доїхати. І я хочу просто представити нашу команду, яка невеличка дуже. Двох, на жаль, сьогодні не змогли прийти учасників нашого оператора один. І анімація у нас буде в кіно, але треба дочекатися до самого фіналу, і це важливо. І я хочу представити нашу команду. Вийдіть, будь ласка. Цей фільм для мене просто дуже важливий і дуже такий, я 5 років тому я задумала робити це кіно і була в той момент вагітна своєю дитиною, яка вон сидить, іди сюди, Маруся. І вона в нас теж приймала участь у зйомках, і фільм присвячується взагалі їй і всім дітям, ну і звичайно річкам. А це наша група, це Рома Сінчук, режисер монтажа, просто мій самий найкращий єдиний режисер монтажа, Олександра, оператор дрона, Олена, моя співпродюсер, і Оксана, композитор. Я маю надію, що вам кіно сподобається. Гарного перегляду. Кожна річка – це чиєсь відображення і пам'ять. І стан кожної з них – це результат нашої з вами діяльності чи бездіяльності, а не лише кліматичних змін, як часто ми думаємо, виправдовуючи цим свої дії. Коли ми зі знімальною групою спустилися в колектор, яким тече Либідь, ми були вражені життєвою силою річки, яка в темряві, всупереч сміттєзвалищу, продовжує свій нескінченний шлях. Стрімкий рух річка завершує, витікаючи прямісінько в Дніпро.